Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску. Про шепетівського сепаратиста апеляційний суд Хмельницької області розглядав апеляційну скаргу бойовика. Свято врожаю православні та греко-католики відзначають Преображення Господнє. Побачити Європу на велосипеді. Хмельницький мандрівник на двоколісному об'їздив три країни Старого світу. За сприяння бойовикам 10 років позбавлення волі. Апеляційний суд Хмельницької області розглядав апеляційну скаргу шепетівського бойовика. Наш краянин, 38-річний Дмитро Єфімов, був членом незаконного терористичного формування ДНР. Раніше вже судимий чоловік сидітиме 10 років за участь у бойових діях проти української армії. Та захист подав апеляційну скаргу, аби зменшити термін покарання. У червні минулого року житель Шепетівки Дмитро Єфімов вступив до терористичного формування ДНР. Того ж місяця підсудний прибув до Донецька. У липні отримав поранення під час бойових дій. У серпні повернувся назад на Поділля. Свою діяльність в ДНР раніше судимий Дмитро Єфімов пояснює байдужістю, яку держава виявила до нього. Мотиви повернувши мене на це – невнімання зі сторони государства. Після освобождення не отримав ніякої соціальної підтримки і допомоги зі сторони государства. Поэтому я был безработным и без жилья. Если люди освобождаются, и ему нет никакой поддержки со стороны государства, даже угла какого-то не дают, чтобы где-то переспать, то человек нужен на любое пойти. Отож, після поранення Дмитро Єфімов планував повернутися до лав бойовиків. Коли ж чоловіка затримали, він співпрацював зі слідством та визнав свою вину. Тож адвокат захисту просив колегію суддів звернути увагу на ці обставини та зменшити покарання. Прошу суд врахувати вказані обставини як пом'якшуючі. Вважаю, що вони значно знижують ступінь тяжкості вчиненого виняти захисного злочину. А тому просив би застосувати до нього статтю 69 Кримінального кодексу України, призначити йому призначене покарання. Апеляційну скаргу колегія суддів не задовольнила та залишила чинним попередній вирок Шепетівського міськрайонного суду – 10 років позбавлення волі. Колегія суддів постановила вирок Шепетівського міськрайонного суду від 21 травня 2015 року щодо Єфімова Дмитра Анатолійовича залишити без зміни, а його апеляційну скаргу – без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення. На неї може бути подана касаційна скарга до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 3 місяців з дня проголошення обвинуваченим, який тримається під вартою в той самий строк, з дня вручення йому копії ухвали. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. На строкову службу цієї осені призвуть 500 юнаків із Хмельниччини. Вони служитимуть у військових частинах, але не будуть відправлені в зону бойових дій. З 1 вересня розпочнуться контрольні медичні комісії, а з 14-го – попередній відбір в режимні команди. Строковиків призиватимуть до лав Збройних сил, Національної гвардії, інших військових формувань, які перебувають у підпорядкуванні Міноборони чи МВС. В обласному центрі горів ресторанно-готельний комплекс «Собков». Про задимлення на даху будівлі повідомили перехожі. На момент прибуття пожежників вогонь вже встиг поширитися на всю площу даху. До того ж, процес гасіння ускладнювало покриття. Рятувальникам важко було дістатися по металочерепиці до осередків горіння. Вогонь приборкували близько 2 годин поспіль. До місця виклику було направлено по підвищеному номеру виклику одразу 6 автосистем, особовий склад. Швидко спрацював та локалізували пожежу, не допустивши її розповсюдження. Внаслідок пожежі повністю знищено покрівлю будинку. Причини загоряння та суму збитків наразі встановлюють. Пожежа у Собков – це вже другий за півроку інцидент займання відомого в місті закладу харчування. Нагадаю, у квітні згоріло кондитерське кафе «Цукерня». Подейкували, що причиною займання був підпал. Однак надзвичайники спростовують цю інформацію. Причиною виникнення пожежі кафе «Цукерня» по вулиці Грушевського було коротке замкнення електромережі, яке було встановлено за результатами відібраних зразків і фрагментів електромережі, які були відібрані на пожежі. Протягом останнього часу фактів підпалів об'єктів готельно-ресторанного комплексу на території області не зафіксовано.
Прийшов Спас, держи рукавиці про запас. 19 серпня православні та греко-католики відзначають Преображення Господнє, в народі ще відоме як Яблуневий Спас. За своєю значимістю цей день вважається третім після Різдва та Великодня у календарному циклі 12 річних християнських свят. За біблійними переказами цього дня Всевишній сповістив учням про божественну природу Христа. В українського народу цей праздник пов'язаний зі святом врожаю. Вважалося, що освячення цього дня різних плодів символізувало розквіт і плодючість життя. До другого Спаса заборонялося їсти яблука, особливо не рекомендувалося це робити жінкам, чиї діти померли. Подоляни і до сьогодні свято дотримуються народних звичаїв. До прикладу, після освячення плодів у церкві господар з освяченою свічкою обходить пасіку і запрошує родину до столу. Спочатку їдять яблука та мед, запиваючи виноградним або яблучним вином, щоб садове народила. Головні на святковому столі – печені яблука, штруделі з яблучною начинкою та узвар. Підмічали, якщо день сухий, то й осінь буде суха, якщо дощ, то й осінь буде дощова. Ясно, зима буде сувора. Далі в інформаційному випуску така інформація. Монументи героям. На головній площі краю розпочалась реконструкція пам'ятника Небесній Сотні. Казав пан кожух дам. Столична фірма заборгувала службі автомобільних доріг Хмельниччини майже мільйон гривень. Змагання, які вже стали традиційними, про футбольний турнір до Дня пам'яті загиблих правоохоронців. Обіцяного 3 роки чекають, та ніяк дочекатися не можуть. Київська фірма, яка виграла тендер на будівництво автошляхів у нашій області, заборгувала службі автомобільних доріг 800 тисяч гривень. Таке порушення під час ревізії виявила Державна фінансова інспекція у Хмельницькій області. Договір про співпрацю з Юнікобудом був укладений ще у 2012 році. І тоді ж наданий завдаток на закупівлю матеріалів. Однак попри хороший старт, роботи швидко припинилися. В результаті хмельничани знову залишилися без хороших трас, а служба автомобільних доріг – без грошей. Протягом 3 місяців Державна фінансова інспекція у Хмельницькій області перевіряла фінансово-господарську діяльність обласної служби автомобільних доріг. Йдеться про кошти, які вони отримали з державного та місцевого бюджетів за 2012-2015 роки. Саме тут велика сума, яку ми виявили порушень, це невиконання умов договору. Є таке товариство з обмеженою відповідальністю «Юнікобуд». Це фірма, розташована в місті Києві, яка ще в 2012 році виграла тендер і повинна була виконати будівництво дороги. Жителі нашої Хмельницької області не знають, це словнозвісний обхід міста Дунаївці. На закупівлю необхідних матеріалів для початку будівництва служба автомобільних доріг надала Юнікобуду завдаток у розмірі 1 мільйона 150 тисяч гривень. Дуже активно вони розпочали, виконали весь комплекс поземляних робіт, інженерні споруди, там труби діаметром 2 метри і метрові, перенос комунікацій і 2 шари основи. Але так само швидко роботи припинили і грошей не повернули. Значить, термін погашення авансу – 3 місяці. В даному випадку аванс був 1 150 000. Значить, на протязі 3 місяців обсяги робіт на цю суму не були виконані, після чого ми почали претензійну роботу. Було повернено 350 тисяч, 800 тисяч залишилося неповернутих. За довготривале непогашення заборгованості київська фірма-підрядник мала б сплатити ще штрафні санкції на кругленьку суму. Юнікобуд мав би заплатити за невиконання умов договору штрафні санкції служби автомобільних доріг, але вони не заплатили, тобто ще до цих 800 тисяч можна приплюсувати 71 тисячу штрафних санкцій, які б отримали. Проте, чи реально сьогодні повернути такі гроші? У Держфінінспекції повідомили, що Юнікобуд зараз перебуває на межі банкрутства. Фірма зараз у стані банкрутства, тобто вона практично проходить ліквідацію. У нас є відповідь відділу Державної виконавчої служби Солом'янського районного управління юстиції в місті Києві, що ця фірма не має ніякого майна. Тобто в неї немає ніяких активів, ні грошових коштів. Тобто можна рахувати, що ця сума
безнадійна до відшкодування. Однак у службі автомобільних доріг чекали, чекають і будуть чекати, бо вірять, ще не все втрачено. Було звернення ліквідаційної там комісії по Юнікобуду про зміну, значить, реквізитів, щоб надати їм реквізити, куди можна буде повертати там якісь кошти. Але це не означає, що там майна в них нема. Однак Держфінінспекція припускає, що фірма-підрядник могла бути створена задля виманювання коштів, оскільки, за повідомленнями київських колег, Юнікобуд боргує не лише хмельницьким дорожникам. Як ми зрозуміли з відповіді Державної виконавчої служби, не тільки служба автомобільних доріг у Хмельницькій області є кредитором цієї фірми. Не тільки ми, тобто, мабуть, це була якась схема розроблена, яка діяла на території всієї України. Так це чи ні, мають встановити відповідні правоохоронні органи. Матеріали ревізії Держфінінспекція вже передала обласному управлінню СБУ. Наразі відповіді ще не отримали. Боріться та чи поборете? Попри те, що за боротьбу із корупцією в Україні відповідають одразу декілька структур, наша держава залишається однією із найкорумпованіших країн світу. 18 серпня в Україні затвердили ще одну програму боротьби з хабарництвом. Та чим вона відрізняється від попередніх, збагнути може лише чиновник буквоїд. А от простий люд чомусь не надто йме віри, що це соціальне нашестя можна вивести з нашого соціуму. Тим більше, що не так вже багато осіб, які зіткнулися з хабарництвом, відважуються потім заявити про це вголос. Я хочу переговорити з громадськістю, почути, які є проблемні питання. Можливо, є якісь проблемні питання до нашого підрозділу. Можливо, люди зверталися до нашого підрозділу раніше і їхні проблеми не були вирішені згідно норм діючого законодавства. Тобто, сьогодні ми максимально працюємо з громадськістю. Ми стараємося, я наполягаю, щоб наш підрозділ був відкритий до громадськості. Я завжди на місці готовий прийняти платників податків, фізичних осіб, платників, які здійснюють зовнішньоекономічну діяльність, вислухати всі їхні якісь проблемні питання і допомогти їм вирішити в рамках правового поля. Про хабарництво йшлося на зустрічі підприємців та податківців, де намагалися спільно вирішити, як не замовчувати такі факти. Проте діалог не склався. Та й жодний підприємець, присутній тут, не захотів прокоментувати нам на камеру, чи стикався з хабарниками. Головні свята Незалежної України подоляни зустрічатимуть з оновленим монументом. На Майдані в обласному центрі розпочалася реконструкція стели Небесній Сотні, розповідає Анна Михайловська. До оновлення монументу готувалися заздалегідь. Ініціатором ідеї і справжнім благодійником виступив Іван Гончар, очільник обласної ради. Каже, особисто знав тих, чиї імена тепер увіковічить монумент. Це моя власна ініціатива. Там є мої побратими, які загинули, я думаю, за Україну, за зміни України. Вони йшли, вірячи, що Україна зміниться, зміниться на краще. Ми на сьогоднішній день всі повинні розуміти, що сьогодні, якщо не буде монументу, не буде зроблено так, як має бути, хто знає, хто завтра прийде і чи буде в нього бажання увіковічнити пам'ять цих людей, які загинули за ім'я України і цих хлопців, які зараз гинуть. За задумом, монумент поєднає героїв Небесної Сотні та захисників, які загинули в неоголошеній війні на сході України. Там буде Небесна Сотня, і ми вже знаємо, що в нас є своя Небесна Сотня вже військових. Там будуть зроблені і фотографії військових, тому що ми на День Незалежності, на День Прапора плануємо запросити батьків військовослужбовців, які загинули на сході України в російсько-українській війні. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Побачити Європу на велосипеді. Хмельницький мандрівник Сергій Толстіхін на двоколісному об'їздив Білорусь, Литву та Польщу. В дорозі чоловік пробув 21 день, протягом яких проїхав більше 2,5 тисяч кілометрів. Це не перша така веломандрівка Сергія. У яких країнах він ще побував і чому обрав для себе саме такий спосіб подорожування, дивіться далі у сюжеті. Через годину в Сергія починаються заняття. Він викладає польську мову. Та це не єдине його захоплення. Сергій любить подорожувати. Причому верхи на велосипеді. А починалося все доволі просто. Спочатку, завдяки двоколісному, чоловік покращив фізичну форму.
принципі, наприклад, коли бігаєш, то втратив мотивацію, не хочеться тобі. Розвернувся, пішов додому. А як на велосипеді заїхав десь в поле 50 кілометрів, то хочеш, не хочеш, а повернутися треба. На цьому Сергій не зупинився. Вирішив на двоколісному побачити світ. Перший далекий виїзд здійснив у 2013 році. На велосипеді він проїхав від Харкова до Рима. Сталося це досить несподівано. І взагалі в моєму житті це був такий певний перелом. Я досить таки себе сильно змінив, бо були дні, коли через не можу вже якісь там 180 кілометрів десь там посеред Альп, ті горки такі, що на них швидше пішки зайдеш, ніж вийдеш на велосипеді, а їхати треба. Після тієї мандрівки до Риму я зрозумів, що я є вже, можна сказати, від веломандрівок залежний. І без них жити не можу. Нещодавно Сергій Толстіхін повернувся з чергової подорожі, під час якої відвідав три країни. Ми відвідали в Бердичеві санктуарій Матері Божої Бердичівської. В Білорусі ми відвідали Буцлав, це таке село невеличке, але там знаходиться найпотужніший паломницький центр. Так само ми відвідали санктуарій Матері Божої Остробрамської у Вільнюсі і санктуарій у Варшаві. На цьому веломандри не закінчуються. Ну, зараз є так два плани – А і Б. План А більш масштабний – це проїхати на наступний рік у Францію, Іспанію і Португалію. Так само відвідати три паломницьких центри. У Франції – це Лурд, в Іспанії – це Сантьяго де Компостела і у Португалії – це Фатіма. А план Б – це за 30 днів відвідати 18 країн в Балканах. Серед найближчих цьогорічних планів Сергія – участь у патріотичному велопараді до Дня Незалежності, що відбудеться у Хмельницькому в День свята. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску. Наступний сюжет теж про змагання. Йдеться про футбольний турнір до Дня пам'яті загиблих правоохоронців. Участь у ньому беруть шкільні команди. Дуже до вподоби, що саме молодь підтримує здоровий спосіб життя, проявляє активну громадянську позицію. Ми це пересвідчилися, бачимо. Я думаю, з такою молоддю України має майбутнє. Ці хлопці зі шкіряним м'ячем на ти. Цього разу грають з особливою завзятістю. Не лише для душі, а й задля перемоги. У перервах між матчами міркують, яким повинен бути зразковий правоохоронець. Справжній міліціонер має бути сміливий, небайдужий до людей, завжди має бути відповідальним. Я вважаю, що це важка і дуже відповідальна професія. Хочу бути міліціонером. До змагань підлітки підійшли серйозно, грали на повну силу. Та як і годиться у змаганнях, були визначені переможці. Золоті медалі турніру здобула команда «Спортлідер-1». Ми все літо грали на прем'єр-лігу, одночасно готуючись до цього турніру, проходили збори і от результат. Другими стали хлопці з «Поділля-1». Бронзу взяла команда «Поділля-2». Були переможці і в індивідуальних номінаціях. Кращий воротар був признаний гравець команди «Поділля-1». Осипчук Ярослав, а кращим гравцем був гравець «Спортлідера-1» Целепа Максим. Усі гравці були відзначені нагородами. Ярослава Іщенко для інформаційного випуску. До Дня Незалежності у Хмельницькому відбудеться Кубок України з велоспорту серед ветеранів. Тур братів Стародубів стартуватиме вже 19-й раз. Вони заплановані на 23-26 серпня. До Хмельницького з'їдуться спортсмени з усієї України. Традиційно змагання відбудуться серед чоловіків та жінок у 9 вікових категоріях. На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 20 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер східного напрямку – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі – 7-12, день – 19-24 градуси тепла. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 8-10 градусів, в день стовпчики термометрів покажуть плюс 21-23 градуси. У наступні три доби переважно без опадів. Температура повітря поступово підвищиться. Нічна – до 11-16, денна – до 23-28 градусів із позначкою «плюс».